Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» розпочинає інформаційний день вівторка, 1 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок. Уночі в Хмельницькому сталося дві дорожньо-транспортні пригоди, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, в одній є травмовані, інших подробиць патрульні Суспільного поки не повідомили. В обласному центрі за ніч поліція виявила трьох водіїв з ознаками сп'яніння. Нарешті території обслуговування патрульної поліції ніч минула без пригод. На службу 102 надійшов 69 викликів. Більшість стосувалися порушення тиші, пойотик в громадських місцях та сімейних сварок. Порушень правил дорожнього руху патрульні за ніч зафіксували 51 випадок. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Наталія Фурман, народилося 7 дітей – 5 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кг 100 грамів, найменша – 2 кг 950 грамів. Відсьогодні в Україні виводять з обігу монети номіналом 1, 2 та 5 копійок. Про це Суспільному повідомив заступник голови Національного банку Сергій Холод. Українці зможуть без обмежень та безкоштовно обміняти ці копійки в банках упродовж наступних 3 років. Подробиці в сюжеті. Ось 5 копійок, по 5 копійок. Ось все по 2 копійки. Черкащанка Ольга Занора перераховує монети, які сьогодні обміняє на купюри в банку. Жінка розповідає, що користуватися ними незручно. Кошельки тріщать від мелочі і зараз у магазині вже не хочуть їх приймати. Раніше розраховувалася я ними. Ну, а потім потихеньку і насобиралося. Вроді як хотіла насобирати і комусь у подарок дати. Опісля перерахунку дріб'язку жінка пішла до банку, який розташований найближче до її будинку. Пенсіонерка збирала монети номіналом 1, 2 та 5 копійок 3 роки. Інші обмінювати не буде. 25 в мене залишилось, і по 50 залишилось, і по гривні я збираю. З 1 жовтня монети не прийматимуть під час розрахунків за товари та послуги, а Національний банк України почне вилучати їх із готівкового обігу, розповідає заступник голови Національного банку Сергій Холод. І додає, згодом планують вилучити деякі банкноти. У перспективі банкнотно-монетний ряд гривні скоротиться із 17 до 12 номіналів. Так він наблизиться до найбільш вживаної світової практики. Усього залишиться 6 номіналів монет і 6 номіналів банкнот. Це зробить готівкові розрахунки зручними, простими та комфортними. Пенсіонерка Марія Лихоманова розповідає, що монети у гаманці не носить. Монетами я користуюсь, як мені дадуть здачу в магазині. То я стараюся їх швидше сплавити, щоб вони в мене не були, тому що дуже неудобно ними користуватися. Що даси її за 1 копійку або ще десь загубиш, дуже маленькі, дуже такі невзрачні, погано їх видно, та ще й нам, старикам, треба придивлятися добре. Нагадаємо, що рішення про виведення з обігу монет номіналом 1, 2 та 5 копійок ухвалили 25 червня. Також Нацбанк цьогоріч, 25 жовтня, вводить в обіг нову банкноту номіналом 1000 гривень. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Хмельницькі кіокушинка і каратисти, майстер спорту міжнародного класу Альона Вересняк та майстер спорту Олександр Тимець виступатимуть на чемпіонаті світу в столиці Японії Токіо 9-10 листопада цього року. Заслужений тренер України з кіокушинка і карате Іван Шимків повідомив, Олександр успішно пройшов відбір на участь у змаганнях у складі національної збірної України. Крім хмельницького спортсмена, в Японію поїдуть Юрій Дума зі Львова та Анатолій Журавель із Полтави. Зі слів тренера, жінки на чемпіонаті виступатимуть не за свої країни, а за континенти. Альона Вересняк – одна із 12 каратисток, зарахованих до складу збірної Європи. Перший бій, розповідає Іван Шимків, у Вересняк буде з титулованою японкою Саяка Като. І цей поєдинок буде важкий, додає тренер. Стосовно Тимця, то він проведе перший бій зі спортсменом Аргентини. В разі перемоги українець матиме реванш із суперником, якому програв 4 роки тому на чемпіонаті світу – литовцем Лукасом Кобілісом. У наступний понеділок спортсмени та їхній наставник вирушають у Київ на підготовчий збір. Нагадаю, чемпіонат світу з кіокушинка і карате відбувається раз у 4 роки. Наш випуск на цьому завершено. Далі в ефірі каналу «ЮА Поділля» – «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.